какво е за кокодаска? Вперед. І хвилька зробили. Хвильку впали сюди. Ручку и раз. Он Кристина уже все знает, молодец. Другую ручку и раз. Две ручки и. Передом стрибаем, пожалуйста, и хоп хоп. Наклон, как я называю, но оно хоть звучит типа не так. Носочки, Поліна, я стердився на мене і пружини. Дякую. Хоп, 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 хоп. Поїхали далі. І ножка. Не штовхайся, Поліна, давай, давай! Подглядає, не попадає. Ні-ні-ні-ні-ні, обличчям сюди, ноги сюди. Ні, мені треба отак. Поліна, стоїмо, не падаємо. Артем, воно стоїть, теж не падає. Естер, тебе виходить, тільки ручки в різні сторони. На одній ножці стоїмо. Відпочиваємо. Плечики, плечики. Не спішіть, не спішіть, не спішіть. І хоп зверху. І по животіку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І по коліна. Два. Раз. Два. Раз. Два. І гори. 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 І зверху.